Ось так, прогулюючись вулицею, двоє товаришів натрапили на копів. Запевняють, ті посвідчення не надали, а замість цього заламали та розбили мобільний телефон. Постраждалий припускає, що йому хотіли підкинути наркотики. Інцидент стався в суботу приблизно об 11 вечора на вулиці Велика Гончарівська. Постраждалий говорить, йшов до товариша в гості. Аж раптом ліхтар копів засліпив очі. Що ти знімаєш, лох? О, чого я лох? Ти провоцируєш? Подвели мене к машині. Вийшов водитель і хотів мене обыскати. Я почав привлекати увагу, кричати, там люди зараз будуть там, подбросять, там, я не знаю. Подошло двоє мужчин, там, прохожих, я не знаю, хто це. Вони мене одразу відпустили. У той час, як Романа заламували правоохоронці, його товариш телефонував на 102. Інші копи приїхали за 2 хвилини, а нападники вже й слід зник. Поліцейські поспілкувалися з постраждалими на місці. Заяву написати навіть не пропонували. Порадили одразу йти до прокуратури, розповідає хлопець. Роман звернувся до свого знайомого, аби той допоміг дізнатися ім'я нападника. Абсолютно всі одні і ті ж відписки в діях працівника поліції не виявило на складу дисциплінарного правопорушення. К сожалению, мы имеем это на постоянной основе. Я не знаю, по какой причине это все происходит, по какой причине прикрывают и полицейских, и я не знаю. Роман вирішив звернутися до облуправління Нацполіції. Чоловік знає номер автівки копів та хотів встановити їхні особи. У главку відповіли – проведуть службове розслідування. Вікторія Бондаренко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».